Юра, я тебе виставляю старшу. Станом на 9 годину ранку врятовано 6 осіб, з них 5 перебуває в лікувальному закладі. Життю їхньому нічого на даний час не загрожує. За даними врятованих осіб, під завалами, ймовірно, ще можуть перебувати 3 особи. Проведення робіт на даний час ускладнюється тим, що неможливо застосувати тяжку інженерну техніку і роботи проводяться вручну. До проведення робіт залучено більше 200 чоловік особового складу від ДСНС, Київської міської державної адміністрації, медицини катастроф. Роботи проводяться в цілодобовому режимі. Рятувальники зараз проводять пошуково-рятувальні роботи, розбирають завал. Роботи для забезпечення безпечних умов праці вони проводилися вночі. Паралельно проводилися і роботи по розбору завалу, і роботи на даху для того, щоб убезпечити особовий склад від падіння тих конструкцій, які там були, була загроза їхнього падіння. Пониже там везде, покричите, покумите. Есть кто?